Обурені люди відстоюють свої демократичні свободи. Таку реакцію викликала незаконна відмова у реєстрації списку кандидатів Європейської солідарності до Кременчуцької міської ради. На підтримку у Полтаві провели два мітинги під стінами Полтавського окружного адміністративного суду та на центральній площі міста. Європейська солідарність – перша політична партія, яка виставила незалежний список з чесних і відповідальних людей. Ясно, що для цієї мафії Кременчуцької це загроза. Тому їхня керована ними виборча комісія і не реєструє Європейську солідарність. Кандидат на посаду міського голови Андрій Карпов відстоює права людей та закликає владу до чесних та прозорих виборів. В Кременчуці місцева ТВК зняла з виборів партію «Європейську солідарність». І зараз відбувається суд, і ми тут зібралися для того, щоб закликати владу припинити цей тиск і закликати їх до чесних, прозорих виборів. Люди приїхали зі всієї області, щоб підтримати своїх побратимів та захистити демократичний вибір жителів Кременчука. Коли люди, які мають вплив на територіальну виборчу комісію, перебуваючи у владі, здійснюючи адміністративний тиск, можуть вирішувати самостійно, кого реєструвати на вибори, кого не реєструвати, це є недемократично, це є неправильно. Тому ми сьогодні прийшли на акцію для того, щоб підтримати і колег в Кременчуці, і підтримати загалом демократичні принципи, і те, що кожна людина має право вибору. Нині суд розглядає позов Європейської солідарності щодо скасування безпідставної відмови Кременчуцької територіально-виборчої комісії у реєстрації кандидатів. Якщо не реєструють, це означає забороняють, це означає порушує 38 статтю Конституції України, право балотуватися і право бути обраним. В окружному адміністративному суді Полтави розгляд справи тривав цілий день. Учасники мітингів закликали суд відновити справедливість та законність, не допустити політичних маніпуляцій з реєстрацією кандидатів. Ми прагнемо змін. Правда на нашій стороні. Заангажоване рішення територіальної виборчої комісії обов'язково буде скасоване. Перемога обов'язково буде за нами. І та оновлена команда Європейської солідарності буде працювати на благо міста і на благо кременчужан. Полтавський окружний адміністративний суд скасував незаконне рішення Кременчуцької міської ТВК щодо реєстрації кандидатів. Тепер виборча комісія має повторно розглянути документи, подані ЄС та зареєструвати кандидатів у депутати, як того вимагає закон.